Між собою грали словацькі Кошице і швейцарська Женева Сервет, чемпіони Словаччини та Швейцарії. Перший домашній матч для Кошице, другий виїзний для Женеви. Обидві команди в першому турі програли і пішли в цьому поєдинку за свою першу перемогу. Домінік Кричицький відбивав на початку зустрічі, Готьє Декло так само працював, воротар швейцарської команди, моменти були, але їх ніхто не реалізував. Двічі грали у більшості словаки в стартовому періоді. Всі їхні потуги Готьє Декло звів на нівець. Моменти хороші були. По-справжньому вбивчих нагод так і не створили суперники в першому періоді цього матчу. Атака, яку організувала Женева, Хартікайнен за воротами. Фінський форвард-ветеран пробує видати на п'ятак. Видає. А там його співвітчизник. Ні, це капітан був Ноарот, а потім співвітчизник під'їхав, Сакарі Манінен, шайбу у ворота не переправив. І небезпечний вихід, 2 в 2 у Кошице, з яким також впорався Готьє Декло. Голи пішли у цьому матчі в другому періоді. Розпочали просто феноменально, блискавично. На перших же секундах другого ігрового відрізку сміливо Філіп Кривошик пішов із шайбою на ворота і, розібравшись із обороною, розібрався із Готьє Деклоком. Так Кошице повів у рахунку, зробивши все дуже-дуже красиво. Голкіпер Женеви був безсилим тут. Женеві потрібно було відігруватися. І ось так спочатку прикладається до шайби Теодор Ленстрем, шведський захисник Женеви, збиваючи шолом з голови голкіпера Кошице Домініка Річицьким. Запам'ятайте цей епізод. Ось так іде 81 номер Женеви. Ну і далі у більшості знову десь тієї ж точки, але вже де Ленстрем кидав. Справляється оборона Кошице, але вже коли ступила нога п'ятого гравця Кошице на лід, Женева відігрується. Ну а Рот, капітан Женеви, ефектно підправляє шайбу поміж щитків голкіпера господарів. Ось як це було. Так рахунок стає 1-1. Знову нічия. Далі йдемо. Женева перехопила ініціативу, почала довше проводити час в чужій зоні. І ось кидок після того, як Сакарі Манінен проїхав перед Домініком Річицьким. Кидок від Теодора Ленстрема. Цього разу він забиває. В дальню дев'ятку. 2-1 Женева вийшла вперед. Наприкінці періоду вигране вкидання Кошице в чужій зоні. І невідпорно, дуже красиво, потужно Маріо Люнтер, верхній кут, воріт Готьє Деклока, який сів на коліна і залишив верхній кут беззахисним. 2-2. Ну і третій період, в якому вдалося вирвати перемогу. Кошице пропускає вирвати перемогу Женеві. Зрівнявши рахунок наприкінці другого періоду, Кошице пропускає ось таку шайбу. Дуже і дуже недолуго. І автором голу стає Джош Джуріс. 3-2.